Іди сюди. Давай, сюди. Хто це? Відчуваю радість, що мій син вернувся. Радість відчуваю, що приїхав чоловік. Ну як відпускала? Мале дитя важко відпускала, але відпустила. Мир в країні повинен бути, треба, щоб хтось захищав. При в тому районі, де ми службу несли, дуже добре відносились люди до нас. Позитивно. Дякували. Все добре було в нас. Радість? Радість відчуваємо. Що ж ми можемо відчувати? Вернулися ж додому все-таки. Український прапор. Наш український прапор. Привезли його. Це від наших колег військових, які з нами служили, жили разом. От вони нам подарували цей прапор, ми його привезли додому. Це рідний прапор наш. Що тут скажеш? Здравствуйте, товариші! Я хочу висловити вам від себе особисто, від члена колегії, подяку. Побажати вам всім міцного здоров'я. Побажати вам, щоб всі ваші мрії і задуми збулись. Велике вам спасибі. Що, ми виконали свій громадський обов'язок, забезпечили охорону громадського порядку в зоні проведення АТО в Луганській області. Блокпост, перевірка транспортних засобів, перевірка підозрілих осіб, паспортний контроль. Важка ситуація, ніхто не спорить в цьому відношенні. Люди, місцеве населення неоднозначно приймає і нас, і всю ту ситуацію, яка там відбувається. В різних населених пунктах ця ситуація зовсім різна. Деякі позитивно відносяться. Дуже багато людей, які спілкуються по українській мові, до нас звертаються доброзичливо. Є інші настрої. Ну, я вважаю, що Україна, як кажуть, єдина, і все буде нормально у нас. Стріляють по всій Луганській області. Завдяки професійним діям наших міліціонерів було здійснено декілька затримань людей, які приносили на територію Луганської області стрілкову зброю, кошти, валюту. Нашими працівниками вони були затримані і доставлялись для подальшої перевірки в райвідділі Луганської області. Ніяких випадків паніки, ніяких випадків, що вони не хочуть нести службу, такого не було. І всі завдання керівництва вони виконували як справжні міліціонери.